Всім привіт, Руслан Коцаба. Сьогодні коротеньке буде дуже відеозвернення, а після нього обов'язково подивіться відео, яке зараз воно буде гуляти по інтернету більше, але зараз воно досить свіже і мало хто його бачив. Відео про те, що, як, скажімо, командир однієї військової частини напередку зібрав всіх своїх підлеглих солдатів, які відмовилися висуватися напередок, тобто перетворюватися на фарш, бо тому що немає зброї, немає артилерійської підтримки. Одним словом, люди адекватні, вони зрозуміли, що життя найдорожче, і ніякий Зеленський, Ахметов, там, Єрмак, Коломойський, Пінчук, ну, ніхто не вартує, ніякий патріотизм. Бо ви знаєте, що влада говорить про патріотизм, коли треба вкрасти гроші з бюджету. Нічого це не замінить людського життя. Бо коли вбивають людину, це ж не просто те, що чийсь там син, батько, внук. Це лінія життя. І предки, сотні, тисячі предків, які давали цю лінію життя, продовжували. Напевно, що хотіли би, щоб ця лінія життя продовжувалася. І ще раз нагадую, нам батьки дали життя для того, щоб ми цю іскру життя передали далі. А коли ти просто перетворишся на шматок гниючого м'яса і на якийсь там горбик на цвинтарі з прапором, тому ще раз закликаю, я, Руслан Коцаба, голова і засновник українського руху пацифістів, журналіст, колишній в'язень сумління, я всіх адекватних людей, які шанують життя, шанують честь, закликаю рятувати в першу чергу життя. Нема нічого дорожче за життя. Тому для цього підходять, якщо ви ще якщо ви не спіймали і не побрили, так би мовити, в солдати, втікайте, будь ласка, за кордон, переховуйтеся, це теж нормально. Якщо вже так сталося, що вас насильно мобілізували, і ви зрозуміли, що найменше, що ви хочете, це ви хочете повернутися додому трупом, або просто, щоб ваша родина мала бумажку, що пропав безвісті, тоді, будь ласка, для цього всі методи добрі, всі. Навіть якщо вони з точки зору українського кримінального кодексу незаконні, так як, наприклад, там дезертирство, здача в полон, то для з точки зору християнства, з точки зору моралі, етики, рятування життя – прерогатива. Бо тому що згідно Конституції України найвища цінність, навіть для держави Україна, навіть для цього члена грає клоуна, який мав би бути гарантом цієї Конституції, воно є прерогативою. Людське життя – найбільша цінність. Як в державі, так і в країні. Ще раз кажу, країна – це ми з вами. Це не тільки там земля, корисні копалини, там вода, ріки, мова, культура. Це ми з вами, живі люди. Люди – найбільша цінність країни. І в державі кому потрібна земля без людей? В державі теж мала би бути найбільша цінність люди. І тому, коли зараз цей кривавий клоун членограй починає говорити, я ні з ким не сяду за переговори, давайте гроші, давайте зброю, воюємо до останнього українця. Він хоче утилізувати українську націю. Всіх нас. Незалежно від віросповідання, мови, місце народження і тому подібне. Але всі ми є українці. Всі ми маємо цінність, поки ми живі. Труп нікому не потрібен. А зараз дуже, будь ласка, уважно подивіться на це відео. І подивіться, будь ласка, на лиця, змучені лиця солдат, які все одно прийняли думку, що краще бути живим. Нехай навіть їх всіх там в тюрму. Всіх в тюрму не засадять. Тюрми будуть переповнені. Але живим. В першу чергу живим. Бо тому що ті всі медальки алюмінієві, що потім роздають вдовам і сиротам, ви розумієте мене? Ще раз нагадую. Всіх вас закликаю рятувати в першу чергу життя. Будь-якими законними і незаконними з точки зору держави методами, бо немає нічого ціннішого за людське життя. Ще раз кажу. Братання в окопах, дезертирство, СЗЧ, самовільні залишні частини, здача в полон, все для цього підходить. Бо все одно, навіть якщо ви здасте в полон, для цього рано чи пізно вас обміняють. Так, сам процес здачі в полон, він дуже є небезпечний. Але разом з тим, коли він буде масовий,
А до речі, в кінці після цього відео тих солдатів, які відмовилися виконувати наказ командира про утилізацію їх в статусі гарматного м'яса і перетворення на кривавий м'ясний фарш, там є ще маленьке відео з мого рідного міста Івано-Франківська. Я дякую Чорному з Франківська, який мені прислав це відео. В тому відео є біля центральної ратуші в центрі Франківська жінки зібралися і скандують демобілізація. Так, вони не можуть казати, типу, що війні кінець і тому подібне, бо тому що СБУшники і влада, ця вся камуфляжна, ці всі мілітаристи при владі, вони пришлють там нацистів, які там тих жінок поб'ють, чи покалічать і тому подібне. Але те, що вони вже почали говорити демобілізація, це означає, що вони зрозуміли, що шлях солдата з фронту тільки один. Або в інвалідному візку, або в труні. Або просто буде пісулька про те, що він пропав безвісті, щоб не виплачувати матеріальну допомогу за втрати годувальника. Тому думайте, будь ласка, процес пішов. Все нормально. Зеленський повинен зрозуміти, що йому не просто так перестали давати гроші на братовбивство. Всі зрозуміли, що для цього чудака Зеленського головне піар. Ну і звісно, красти на війні, найлегше красти на війні. Грабувати людей на крові, на сльозах, це все. Будь ласка, уважно дивимося відео, і я вас дуже всіх прошу, поширюйте це відео, де тільки можна. Мир всім вам, з Богом. Так, ні. Вийти зі строю. Військо тут або да, або ні. Ті, хто залишилися позаду строю, право до командира роти зімкнись. Витяг з наказу, якщо должны, то дадуть. Що ви участвували в таких-то операціях в такому-то бою. По шеренгу пусть рівняються, і перша шеренга крок назад, друга чи два кроки, три кроки вперед, щоб можна було. Прізвище, ім'я по батькові. Зовут Олександр Віталійович, солдат. Відмовляйтесь? Та точно. Всі кажуть, відмовляюсь, коротко і ясно. Старший сержант Оксанін Кулерій Васильович, відмовляюсь. Вважаю, Олександр Євгенович, відмовляюсь. Солдат Тисленко Олег Олександрович, відмовляюсь. Старший солдат Дементьєв Юрій Юрійович, відмовляюсь. Молодший сержант Шевченко Олександр Іванович, відмовляюсь. Вам Харі Олександр Іванович, відмовляюсь. Голосніше, кажемо. Павлюк Василь Петрович, відмовляюсь. Олег Олександр Михайлович, відмовляюсь. Гаряєв Олександр Вікторович, солдат, відмовляюсь. Друга шеренга. Таран Микола Анатольевич, відмовляюсь. Осташенко Юрій Юрійович, відмовляюсь. Тарам Демчук Андрій Йосипович, відмовляється. Старший солдат Миколаєнко Олександр Володимирович, відмовляюсь. Солдат Лелюшкін Віктор Миколаївич, відмовляюсь. Солдат Почетенко, відмовляюсь. Солдат Голуб Олександр Вадимович, відмовляюсь. Солдат Марченко, відмовляюсь. Солдат Горлов Михайло Вікторович. Ще раз, Горлов Михайло Вікторович, солдат. І відмовляюсь? Так, відмовляюсь. Молодший сержант Кисіль Сергій Петрович, відмовляюсь. Володимир Григорович, солдат, відмовляюся. Друга шеренга, крок вперед. Солдат Савученко Ігор Анатолійович, 74-го року народження, відмовляю. Солдат Ворник Сергій Анатолійович, 79-го року, відмова. Солдат Олежник, відмовляюсь. А я себе по здоров'ю є. Сержант Сідов, Олексій Володимирович, відмовляю. Старший солдат Єсти, відмовляюся. Солдат Лазарів, відмовляюся. Солдат Хвисанов Віктор Іванович, відмовляюся. Солдат Тарасюк, відмовляюся. Солдат Жилущенко, відмовляюся. Ваші сержант Вашишкін, відмовляюся. Якісніше, чітко.
Значить, сержант Вашечкін, відмовляється. Третя ширина, крок вперед. Косиненко, відмовляється. Боярка, відмовляюся. Ім'я по батькові. Віктор Володимирович. Старший сержант Лишковаха Юрій Михайлович, відмовляюся. Солдат Врабі, відмовляюсь по состоянию здоров'я. Довіра Микола Олександрович. Відмовляєтесь? Дайте. Ну, вам був зачитаний наказ. Хто не йде, то сюди, а хто так. Йде, то туди. Туди я відмовляюся, а служити не відмовляюся, і ти туди відмовляєшся. Служити не відмовляюся. Солдат Добиш Віталій Юрійович, відмовляється. Командир батальйону. Так, четверта ширина, крок вперед. На даний час це всі особовий склад, який відмовився. Ви всі згодні, так, да, виконуєте наказ? Ми своїм роті. Все, ну я з чого, все, добре.